Перш за все, на засіданні Мукачівського міськвиконкому присутні заслухали інформацію про виконання міського бюджету за січень-вересень поточного року, звітувала начальник фінансового управління Мар'яна Тоба. Так, до загального фонду міського бюджету за звітний період поточного року понад план надійшло 15,8 мільйона гривень податків зборів та інших доходів. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року надходження зросли на 98,6 мільйона гривень або на 55,4%. Протягом січня-вересня поточного року дохідну частину загального фонду міського бюджету завдяки перевиконанню збільшено на 83,2 мільйона гривень. Загалом за 9 місяців до бюджету Мукачева мобілізовано 276 мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. При уточненому плані – близько 261 мільйон. Нагадаємо, основне джерело доходів міського бюджету – наповнення за рахунок податків великих і малих приватних підприємців. Наступне питання стосувалось економічного та соціального розвитку міста за 9 місяців 2016 року. Згідно даних, в Мукачеві рівень зарплати на 9% вище середньообласного показника. Середньомісячна номінальна заробітна плата штатного працівника – становила 4477 гривень, області – 4109 гривень. Середньооблікова чисельність працюючих по місту склала 24 045 осіб. На пенсійному обліку в управлінні перебуває 18 741 пенсіонерів, серед яких 4122 працюючих. Середній розмір пенсії – в звітному періоді склав 1528 гривень. Серед інших питань, які розглянули на засіданні, про встановлення опіки, про приватизацію квартир, про присвоєння поштових адрес. Декілька питань стосувалися соціальної сфери. Зокрема, важкохворому мукачівцю виділили 53 тисячі на лікування. Прийняли рішення на засіданні щодо нарахування субсидій жителям Мукачева, у яких відсутні централізоване газо- та електропостачання, які для обігріву житла використовують електричні прилади опалення. Мукачево свій час було відключено від централізованого теплопостачання. Велика кількість людей не змогла встановити опалення і обігріваються отакими приладами. Їм субсидія не нараховувалася, тому що вона була однаковою і влітку, і взимку. Не було коефіцієнту, за яким ми могли нараховувати. Державна субсидійна програма нам дозволяє це робити. Є доведені певні показники, за якими можна розраховувати, але нам потрібно до дії рішення виконкому і сесії, щоб ми на законних підставах могли нараховувати таким людям субсидії. Окрім того, на засіданні виконкому звітували керівники усіх комунальних підприємств міста.